мікрорайоні Гречани по вулиці Деповській. Дитина 2016 року, місцева жителька, перебуваючи разом з батьком в даному помешканні, граючись, сперлась на москітну сітку, випала з висоти 5-го поверху. Дитина госпіталізована в реанімаційне відділення. По даному факту відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті 166 Кримінального кодексу України. Стаття передбачає злісне виконання обов'язків по догляду за дитиною, карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням на той самий строк. По даному факту працівники поліції Південно-Західного відділення проводять перевірку.